день, чистовані русини! В ефірі передача «Недосказаної». З вами я, Олена Копенець-Барта і отець Димитрій. Добрий день! Добрий день, дай Боже, всім нашим братям і сестрам русинам і русинкам. Тема нинішньої передачі – конфлікт Болгарії і Македонії. У пресі заявили про странний комплекс неповноцінності болгарських націоналістів, як і націоналістів різних стран, у тому числі і наших, і що по цим ми, жителі Закарпаття, розуміємо. Недавно у одній із статей наш активіст і публіцист Петро Медвідь із Словакії написав статтю, котру многі люди вже прочитали, де Петро Медвідь використовує інтересний термін «комплекс неповноцінності деякого народу або його націоналістів при оцінці других народів». І так, комплекс неповноцінності проявився по думці Петра Медвідя у націоналістів Болгарії. У 21 віці цей комплекс став так сильно виражений, що ми зустрілися з цим моментом і в себе вдома. Но для того, щоб порозуміти, хто такі болгари, хто такі македонці і на яких основаннях у них виник конфлікт, спомнимо так, що це були древні люди, древні болгари, русини, македонці, моравани. Вони в древності усі були частю або формувалися, використовувалися історично. І незалежно від болгар, на нашу думку, сформувався і македонський народ. Македонці – це були люди, які були сформовані на севері греческої Македонії, но з числа слав'ян, карпаторусів, так ми оцінюємо їх, котрі в самому віці були переселені з-под Карпат, із Тисодунайської ярвини на греческі або тоді імперські землі, як пограничники. По смерті архієпископа Мефодія ученики братів були ізгнані з Моравії німецькими латинськими єпископами. А Болгарія в то время, цар Борис, не тільки прийняла труди святих Кирила і Мефодія, кирилицю, переводи і священне писання, но й установила його як свій государственний язик. Це не тільки спасло труди святих братів, но й ускорило славянізацію Первого болгарського царства. Но при цьому більшість школ, переписчиків оставалися із 885 року в руках іноків-македонців на березі Охридського озера, де сам Охрид у 990 році теж став главним городом Болгарії. Це було временно, но в будь-якому випадку болгари восприйняли, що раз Охрид був колись центром Болгарії, бо із востока їх давили другі народи, то значить Охрид і мусить бути на все болгарський. Тут в Охриді готувалися македонцями-переписчиками тисячі переводів церковних духовних книг для всієї Болгарії, Карпатської Руси. У 988 році готувалися переписчиками книги для крещення київських полян. Віддя утки взялися тисячі славяноруських книжок у 988 році для крещення і просвіщення київських полян. Труди македонців були основному главні і употребительні. Мало хто замітив, що київські поляни, до речі, до крещення не упоминаються лише як поляни, а після крещення вже як Русь і руські. Общее мовчання про це російських і українських істориків понятно. Ми розуміємо це, русини.